Українська мова оригінальна і самобутня. Навіть літери і звуки вражають. Унікальна літера «ї», якої немає в інших слов'янських абетках. А ось і трохи пихата літера «г», що дере кирпу вгору. Вона завжди різка і непохитна. Загалом в українській абетці 33 літери, але звуків значно більше – 38. Іноді дві літери позначають один звук, а інколи – навпаки. Останнім часом активно обговорюють застосування латинської абетки в українській мові, але в нашої мови достатньо ознак, щоб вирізнятися поміж інших. Недарма нашу мову називають солов'їною. Милозвучність української мови створюють не лише звуки, а й наголоси та інтонація. Наголоси дуже важливі для спілкування. Знання правильних наголосів є ознакою культури спілкування, і не завжди звичне є правильним. Наголос та інтонація також характеризують мешканців певної території. Але не бійтесь зробити помилку, вас завжди зрозуміють. Тим більше в українській мові багато слів з подвійним наголосом. Привіт! Бажаєте вивчити та перейти на українську мову? По-перше, читайте, дуже багато читайте. По-друге, дивіться фільми, слухайте музику. Ну і пам'ятайте, головне, пам'ятайте, що шлях до гарної, красивої мови лежить через негарну і некрасиву мову. Тож спілкуйтеся, не бійтеся і спілкуйтеся. Абетка і вимова лишилися нам від предків, а якими ми залишимо їх нашим нащадкам, залежить тільки від нас. Перейти на українську легко.